Усім привіт! Це відео присвячено усім, хто обирає собі самий швидкісний, потужний та стильний електробайк. Звісно, що це не буде комфортний та неспішний жіночий варіант. Компактний та найдешевший складний на 20-дюймових колесах. Та не буде гірський, на якому зручно крутити педалі та мандрувати таємничими тропами по лісових стежках. Це буде справжній монстр з потужним двигуном 2000 Вт та батареєю у корпусі, що займає увесь трикутник посиленої рами. Вона має показники 72 Вольти та 27 Ампер-годин. У ньому все продумано та передбачено для швидкісної їзди на великій відстані. Насправді, це електромотоцикл з сидінням мотоциклетного типу. Така потужність дає змогу розгонятися до 70 км за годину. Зауважимо, що незважаючи на наявність педалей, їхати на педалях не дуже комфортно, оскільки ноги будуть постійно зігнуті та посадка досить низька. А зараз давайте докладніше подивимось на основні характеристики цього електровелосипеду. Прямопривідний двигун потужністю 2000 Вт. Він заспецован у 26-дюймовий обод на задньому колесі. Шипасті, агресивні покришки шириною 2,5 дюйми встановлені на посилених подвійних ободах і дають змогу з легкістю долати бездоріжжя, пісок, сніг. А потужний акумулятор дозволяє проїхати до 100 км при швидкості 20 км на годину. Зверніть увагу на те, що усі професійно зроблені електровелосипеди з моторколесами потужністю більш за 1000 Вт збираються на спеціальній сталевій рамі посиленого конструктиву, де зачастую встановлені амортизатори, як передні, так і задні. У даній моделі це амортизатори ККЕ. До того ж, електромопед обладнаний потужними гідравлічними гальмами з ротором діаметром 203 мм, що дозволяє гальмувати дуже ефективно. Великий дисплей, що встановлений на кермі, відображає швидкість, відстань, заряд акумулятора та швидкісний режим, який можна обирати. Чим більше коштує бензин та солярка, тим актуальніше стає придбання електротранспорту, на якому можна повноцінно долати великі відстані. І цей справжній веломопед з педалями – яскравий зразок потужного повноцінного електротранспорту. У нього є фара, поворотники, сигнал. Але все ж таки він залишається велосипедом та має 7 зірочок з перемикачем Shimano. Прокатитись на такому екземплярі бажає кожен, хто його бачить. З ним попереду яскраві подорожі та швидкі поїздки на рівні з автотранспортом. Переходьте на наш сайт velomoda.com.ua та знайомтесь з усім асортиментом електротранспорту з потужністю від 350 до 3000 Вт. Підпишіться на наш канал Веломода, ставте лайк та чекайте нових відео!